В нас сьогодні, знаєте, в новорічну ніч вірші то сатиричні, то еротичні, а тепер будуть іронічні. Ви їх розрізняєте? Привітайте, по-перше. Доброго здоров'я. Доброго здоров'я. Ви їх розрізняєте? Ну ви хоч сьогодні в новорічну ніч хлопці, зробіть нам подарунок, гарячі. Розкажіть, хто є хто. Розкажемо. Той, хто в синій кофті з жовтою вишивкою. Той Дмитро. Той, що з краю, той Віталій. Дуже просто розрізняти. Ну що ж, ваші оплески! З нами брати Капранови! Друзі, ви знаєте, час для іронії – прекрасний час, але Майдан надихає на зовсім такі патетичні речі. І от дуже класний, іронічний, я б сказав навіть, суперіронічний, суперпоет, супер Сашко, суперірванець написав раптом абсолютно патетичний вірш про Майдан і поклав його на народну музику. Тому ми почнемо з патетики, а потім перейдемо до іронії. Отже, Сашко Ірванець, пісня про теперішній наш Майдан. В нічному смерку скажений беркут зачищав Майдан. Кики свистіли, впивались в тіло, із нас робили громадян. Кики свистіли, впивались в тіло, із нас робили громадян. В кривавий спосіб кінчалась осінь, та вже на ранок зазвучав нам глас. Терпіти досить, чекати досить, це може наш останній шанс. Терпіти досить, чекати досить, це може наш останній шанс. Брати битись за честь і гідність. І я не чар, я не чар, я не чар. Змітай, це наша правда, і на неї права. Ти більш ні в кого не питай. Це наша правда, і на неї права. Ти більш ні в кого не питай. З нас потім кожен сказати зможе. Я захищав, захищав, захищав Майдан, не цю свободу в бою здобуту я вже ніколи не віддам. І цю свободу в бою здобуту я вже ніколи не віддам. І цю свободу в бою здобуту я вже ніколи не віддам. Сашко Ірванець. Ну, а тепер трошки поезії, вже веселіше. Є такий поет Михайло Карповий. Він живе за кордоном, українець, працює фізиком, але пише геніальні вірші. От зараз ми вас трошки розвінемо. Так. Перший вірш називається «Зоряна пісня». Я вас кохав потужно і циклічно. Палким було кохання неземне. Я вас кохав не зовсім платонічно, або сказати точно, зовсім не. Я вас кохав чарівно і прекрасно, я взагалі до цього маю хист. З відрядження вернувся так невчасно ваш чоловік, шизоїд і штангіст. Що ви знайшли у цьому добермані, суворому, як ядерна війна? Мені співали зорі на добраніч, коли летів я з вашого вікна. Наступний вірш патетичний, називається «Паладин». Кохана, я не впав серед трави, коли мене в боях загрів Господній, пекельний голос кликав до безодні, бо в очах моїх бриніли ви. Бо всіх богів невпинно я молив, щоб, переживши тягарі походні, я міг дожити до світлого сьогодні. І ось ваш образ, найдивніше з див. Перед собою бачу не в вісні, а наяву. Я на баськім коні приїхав, щоб просити серце і руку. Якщо ж, погордувавши, ви мені посмієте на це сказати ні, на вінігрет вас порубаю, суку. Ну і тепер уже наше.
ми написали найбільш ганебний вірш, цензурований. Це буде самоцензура. Я тебе, цензуровано, люблю. Я тебе, цензуровано, хочу. Тільки слово моє обскубли, тож не буде цієї ночі. Заблукала дурепа планета у холодній космічній пустелі. Я сиджу цензуровано в неті і дивлюсь цензуровано телек. Туманить щось брехун-аналітик, срібняками жонглює вправно. Хтось зібрав заборонено мітинг, написав зафлуджено правду. Може краще піти до кума, випить 100 цензуровано грамів? Думи ж ви, цензуровано думи, ой, лихо сьогодні з вами. Ми зернинка у їхньому жорні, ми мука, що зродиться із муки, і слова закипають у горлі, а хоч, блядь, цензуровано, суки. Це вірш народився, коли наїжджали на 5-й канал, на TVI, тоді були судові процеси, пам'ятаєте? А зараз знов Карпового, такий вже ліричний для жінок, вірш ніжний. Ми з тобою разом. Ми з тобою нарешті разом. Запиваєм віном поцілунки у тиші кімнати. Є на світі лиш ми. І морзянка дощу за вікном. Хай зупиниться мить, щоб я міг тобі мило сказати. Все на світі минає, кохання моє не мине. О, до тебе я вірю, я знаю, шалена, єдина. І з тобою я можу надіятись лиш на одне. Щоби нас, не дай Боже, та не попалила дружина. Ну, а зараз буде пісня дніпропетровською мовою. Знаєте таку мову? Дніпропетровський реп від Максима Паленка називається «Про клуб». А може ми сьогодні не підемо у клуб? Ведь якщо так подумать, що ми там загубили, чи може ти Петюню ще й досі хочеш бачить, ні? Ну от, тим більше в вівторок, ти ж помниш, там знову Макарену не включили, хоча всі так просили. Давай не підемо в клуб, а лучше прогуляємось на річку за город. Ти можеш не повірити, там в березі людей, як на проспекті, дозріли карасі з Карапчуками, над водою вже пасуться рибаки. А в небесах пливе луна, і з дуру попадається прямісінька у плетиво зелених вид, як у рибальській сіті, і блискатить лускою. В слизьких долонях чорної ріки. Давай не підемо в клуб. Ну що тобі далася та паршива дискотека? Де стукатять підошви по танцплощадки потних, набуханих мардяк. Я там недавно був. Так, там така ваніща, духота і спека. Звісно, я танцори не сюди і не туди. Ну, а особенно під їх задріпаний маяк. А тут атка марви. Я щас тебе прикрою своїм красносінім модним адідасом. Я тобі розкажу новейший анекдот про Петьку з Василь Іваничем. У мене є на вибір. Помада на щіки ілі фонарь під глазом. Я його вбираю перше. А перше це дві пари наших глаз під фонарем. Давай не підемо в клуб, а лучше посидімо, так подивимося на зорі. Я сотні раз читав, що всі влюблені пари хоч би раз должны таке зробити, оно і скільки там. А якби я оце от час хотів піднятися на гору, о, хтось із них, наверное, так самісінько желає на небо знизу поглядіть. Як хочеш, то я щас змотаюсь у ларьок і на мабом куплю цигарок із ментолом. Це тільки із-за тебе, бо сам я ножиш помниш, даже в школі з пацанами пашти, що не курив, а потім я зіграю. І хай моя гітара ще слегка не доросла до рок-н-рола. Я напою тобі усе, що хочеться сказати на оцей такий типічний простенький мотив. Love me tender, love me sweet. Ну і на останні 4 рядки від Шандора Петефі. Дякуємо. На останні 4 рядки від Шандора Петефі, які повинен запам'ятати і виконувати кожен чоловік, який на цьому Майдані і не тільки. Готовий будь! У кожну мить і в будь-яку хвилину кохати жінку, пиво пить і вмерти за в
країну. Брати Капранови, наші оплески, дякуємо вам, дякуємо, хлопці. Дякуємо за гарний настрій, за вашу іронію. Ну... Дякуємо, гарні слова, особливо наприкінці були.